Зараз в електронній системі охорони здоров'я зареєстровано 96 835 лікарів. Проте з 1 квітня 2020 року вже звільнилося, за певними даними, понад 5 тисяч медиків. При цьому в Польщі вже чекають на наших медиків, кажуть, що там сподіваються, що до них приїдуть працювати 2 тисячі лікарів, 5 тисяч медсестер з України. Пане Олександре, чи насправді їдуть лікарі за кордон і, зокрема, до Польщі? Наскільки там їм буде легше знайти роботу і працювати? Я скажу неправду, якщо я скажу, що ні. Дійсно так. Дійсно так, наші лікарі їдуть, і вони там влаштовуються. Європейські країни пропонують більш спрощені, більш швидкі процедури нострифікації дипломів, і вони влаштовуються, отримують більше грошових коштів, більше сервіс, більше забезпечення соціальне цих лікарів саме за кордоном. Наші лікарі їдуть до Америки, там з руками і ногами забирають наших акушерів-гінекологів, наших анестезіологів, наших хірургів. Це дійсно так, це печально. Дійсно, європейські країни та світові поважають наших лікарів з нашим рівнем освіти, з нашим рівнем досвіду. Однак, все ж таки, в нас в Україні талановиті лікарі все ж таки покидають Україну, оскільки не отримують належного забезпечення фінансового. Тому дійсно це так. Щодо Америки, це якась, чесно, фантастика. Там такі процедури треба пройти, щоб отримати доступ до лікування хворих, що... Я вам скажу про те, що... З руками, з ногами це... Ну, мої знайомі їздили на навчання, на стажування до Америки. В них вже спочатку вже запитували, коли ви прийдете і почнете з нами працювати. Щоб тобто в нас працювати. Дійсно так. Дійсно так. Тому дійсно це питання часу, і лікарі, які дійсно, якщо медицина взагалі наша не зміниться, то в цьому випадку ми втратимо, як кажуть, цвіт нації. Я не знаю, чи це правда чи ні, але я десь